Вибух пролунав о 13:30 у суботу. За даними ДСНС, через вибух впали перекриття між другим та третім поверхами та даху на площі близько 3600 квадратних метрів. Під завалами загинув один із мешканців. Друга жертва померла по дорозі в лікарню. Серед загинулих жінка 44 роки, має двох дітей, обидві дитини інваліди. 14 років залишається в лікарні, що я казав, інша дитина 17 років проживає окремо, батько поки що розшукується, начебто давно в розводі. У понеділок в лікарні лишалися двоє постраждалих від трагедії на Голосіївському проспекті. Попередньо озвучена експертами причина вибуху – це газ. Станом на понеділок 24 мешканці зруйнованого будинку були відселені до гуртожитку. Усього ж, за даними поліції, там проживали більше 70 осіб. У Київській міській держадміністрації повідомили про долю зруйнованої будівлі. За попередньою інформацією, дійсно навряд чи цей дом буду доцільно поновлювати, тому що будинок 47-го року, і мені здається, що поновлювати його не буде раціонально. Будівлю охороняють цілодобово, щоб захистити майно від розкрадання. Слідчі ж розпочали кримінальне провадження за статтею порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.